Жителі Криворіжжя кожного дня немов на пороховій бочці. Під прицілом громади, що межує з Херсонщиною. Спочатку повномасштабного російського вторгнення у районі через ворожі снаряди загинули 22 людини, ще 60 отримали поранення. Російські окупанти обстрілюють прикордонні території практично щодня. Гатять по військовій інфраструктурі – школах, лікарнях, житлових будинках. Найбільше потерпає Зеленодольська громада. Місцеві змушені не тільки ночувати у підвалах, а й днювати. Через успіхи наших військових на Херсонському напрямку нині інтенсивність обстрілів зменшилася, але небезпека все ще є. Як живуть люди у прифронтових громадах – далі у сюжеті. Коли йдуть обстріли, житлом для жителів Мар'їнського стає погріб. Укриття місцеві почали облаштовувати ще на початку березня. І відтоді ледь не щодня під землею. З початку війни в селі загинуло троє мешканців. Поначалу, як це, тут навіть було, і їли тут у березні місяці. І за те, що такий обстріл був, тільки хватало перебіжками їсти собі приготувати. Сюди летіло все. І в сусідів тут усе побите. Наша вулиця дуже побита. У всіх сусідів теж ось 23 числа ми взагалі думали, і не виживемо. Думали, що і хата, шифер почав лупатися, а це у сусідів горів сарай, сінник горів, а ми думали, що в нас хата горить. Під час одного з останніх ворожих обстрілів села горів сарай у пана Олега. Ось так зараз виглядає його обійстя. Замість городини на землі снаряди. Будинок понівечений, а теплиця знищена. Гатили, згадує чоловік, протягом кількох годин. Вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, ну, калітки були відкриті, ви ж бачите, на осколки побиті. Відкрив калітку і якраз от туди був прильот. І виходить, що ми там це зацепило. В Одесі мені зробили знімки, у мене два осколка в руці, ну і через розрубало. Таких пошкоджених будинків по селу понад сотня. Вони буквально без вікон і дверей, однак і без повної хати людей. Ще 12 осель знищені вщент. Тому через постійні обстріли та страх зими місцеві виїжджають. Хто залишився, гуртуються. Намагаємось виходити з цієї ситуації. Даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу для того, щоб люди могли проживати. Після успіхів наших військових на Херсонському напрямку та відсунення лінії фронту від Криворізького району інтенсивність обстрілів зменшилась. До прифронтових громад вже не дістають гради, що найбільш руйнівні. Тому в населених пунктах повним ходом готуються до опалювального сезону. Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С-300, їхні «Скандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає. На початок жовтня, 15 жовтня, буде, якщо не буде ніяких подарунків від рашистів, то все буде своєчасно включено і буде все працювати. Де громади на альтернативних видах опалення, пілета чи електроопалення, також все підготовлено в повному обсязі. Росіяни безперервно тероризують мирне населення Криворізького району. Найбільше страждає Зеленодольська громада, яка найближче до передової. Тож місцеві вже на зубок знають, де град, а де смерч. Град трошки він діаметрі менший, ну і по металу він не такий. Це ураган більше всього. Тут одна ось, метрів через 72-га теж ще є одна така сама. Приїжджали до нас міньори, подивилися. Сказали, що вона пуста, що можна витягувати, ну тільки хто ж її буде витягувати і чим її витягувати. Та попри постійний страх та тривогу, люди вірять у перемогу. Головне, кажуть місцеві, аби були живі, а зруйноване разом відбудують. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».